Підуть у небуття епохи лютих війн. Затягнуться поранені рубцями, та сльози вдів, сиріт і матерів пектимуть нам, як невигойні рани. Друга світова війна. Війна в Афганістані, Чечні, Косово. І ось 2014 року війна у нас, в Україні. Різні дати і різні причини. Це безмежний біль, який важко зрозуміти всім тим, хто не бачив війни. Місяць лютий щедрий на героїчні дати. 15 лютого ми вшановуємо учасників бойових дій на території інших держав, а 20 лютого – День пам'яті героїв Небесної Сотні. У ці дні ми віддаємо шану всім тим, хто з честю і гідністю виконав і виконує свій військовий обов'язок. І тому сьогодні ми вшановуємо представників двох воїн – афганців та воїнів операції Об'єднаних сил. Два покоління, дві війни. Слово надається голові Побузької громадської організації Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів та воїнів АТО Організації Об'єднаних сил Давидовій Світлані Михайлівні. Дорогі бойові побратими, шановні родини померлих товаришів, а також усі присутні, сьогодні день вшанування живих учасників бойових дій і день пам'яті про загиблих та померлих наших братів по зброї. Минуло 33 роки з того дня, як останній воїн покинув Афганістан. І наразі нелегкий час переживає наша країна. На жаль, у нас на сході батьківщини триває війна. Наш народ та Збройні сили України, у складі яких також є афганці, продовжують відстоювати територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Ми низько вклоняємося воїнам, що боронять нас і нашу країну. Доземлив клін воїнам, які загинули в Афганістані, і воїнам, які на сході України, захищаючи незалежність і цілісність нашої держави. Я хочу подякувати вам, дорогі мої побратими, за вірність бойовим традиціям, підтримку учасників бойових дій, допомогу кожному ветерану, який цієї допомоги потребує. Незважаючи на вік, стан здоров'я чи відсутність часу, ви завжди відгукуєтесь на чужий біль або потребу. Доземний уклін вам, усі мої дорогі. Але не все ми можемо вирішити самотужки. І тут на допомогу нам завжди приходять керівники державних установ та підприємств. Багато років плідно працюють з Побузькою громадською організацією Української спілки ветеранів Афганістану Побузький ферніковий комбінат, генеральним директором якого є Шевченко Денис Вікторович, та Побузька селищна рада, головою якої є Купринюк В'ячеслав Ігорович. Не було ще жодного разу, щоб при зверненні до цих керівників за допомогою було відмовлено чи не вирішено нагального питання. Від імені Української спілки ветеранів Афганістану хочемо вручити подяки, підписані головою Української спілки ветеранів Афганістану генералом Червонопиським Сергієм Васильовичем. Я прошу вийти представника ПФК Шамару Олену Юріївну і отримати грамоту з Києва. Так, а також я хочу представника від Побузької селищної ради теж отримати грамоту. Я вибачаюсь, я не зачитала, я зачитаю грамоту, що тут написано. Значить, голові Побузької селищної ради Купринюку В'ячеславу Ігоровичу. Так само і там було написано за значний особистий внесок у роботу по соціальному захисту ветеранів-інтернаціоналістів, інвалідів війни, воїнів АТО, ООС, сімей загиблих та померлих учасників бойових дій,
всебічну моральну та матеріальну їх підтримку з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 33-ї річниці виводу радянських військ з Афганістану. Текст однаковий, тільки це. Ми дуже вдячні, що нас підтримують. А буває поїздка стільки стоїть, що просто з цим навіть не рахуються. Треба, значить треба. Так як на війні. Надо, значить надо. Все, зробили. Так, тепер, шановні воїни-інтернаціоналісти, у ці важкі часи ми повинні бути згуртованими, готовими, як колись, прийти на допомогу нашій батьківщині, захистити наші родини, нашу землю, наше майбутнє і майбутнє наших дітей і онуків. Бо разом ми сила, яка здатна відстояти рідну землю. Бажаю вам всім міцного здоров'я, родинного затишку, щастя та добробуту, а головне – миру та злагоди. Бережіть себе, світла пам'ять загиблим, шана живим. Слово надається заступнику селищного голови з питань діяльності виконавчих органів влади Слободянюку Сергію Павловичу. Доброго дня, шановні присутні. Вже не перший рік ми з вами збираємося в цій залі, на нашій площі, аби відзначити річницю виводу військ з Афганістану, вшанувати пам'ять тих, кого, на превеликий жаль, сьогодні немає з нами, відзначити тих, хто, дякуючи Богу, є сьогодні серед нас, серед жителів нашої громади, здоровий, щасливий, посміхаючийся житель нашої громади, ветеран. Хочемо від органів влади сказати, що подяки, грамоти – це, звичайно, приємно, але в першу чергу це наш святий обов'язок, як представників влади, допомагати, стояти поруч і всіляко сприяти допомозі у вирішенні ваших соціально-економічних, моральних, духовних, будь-яких потреб, так як ми завжди залишаємося перед вами в боргу за сьогоднішнє майбутнє, за ті мирні часи, які є на сьогоднішній день у нас, мирне небо. Особливо ці питання актуальні останніх 8 років, коли на території нашої держави йде війна. І сьогодні в стані такої невизначеності більшість населення знаходиться в стані безпокійства, незрозумілому стані, невизначеності. Дійсно, ці питання досить актуальні, і я думаю, що і наші хлопці, які вже приймали участь в цій війні, які зараз приймають участь, і ви, як старші люди, які бачили, знаєте і розумієте на цьому, ваша підтримка, ваше добре слово, ваше напутствие, вибачте за російську мову, завжди стануть нам в пригоді, але хотілося б, щоб це все пройшло як важкий, страшний сон. Тому бажаю всім живим міцного козацького здоров'я, затишку, благополуччя, рідної землі під ногами і мирного неба над головою. До слова запрошується директор благодійного фонду «Розвиток Побужжя» Шамара Олена Юріївна. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні такий день, не знаєш, чи святкувати, чи скорбити. Дійсно, 33 роки тому, ну, на мій погляд, було зроблено такий хибний шлях пройдений і загублено дуже багато невинних людей. Багато не буду говорити. Дякуємо, що ви повернулися живими. Вам добробуту, процвітання і будемо пам'ятати тих, хто залишився там. І сьогодні Бабузький фероніколовий комбінат хоче приєднатися до привітання і подарувати вам подарункові сертифікати, з якими ви можете звернутися в магазин на автовокзалі ФОП «Міняйло» і те, що ви вважаєте за потрібне, взяти на ті кошти, які були виділені. Дякую. Ви
Знаєте, ми розпочали дійсно на такій сумній ноті, але все ж таки є люди, які присутні серед нас, і треба все ж таки трошки чогось веселішого. Тому я хотів би відзначити вашу організацію в тому, що, як Світлана Михайловна сказала, що завжди допомагаємо, завжди допомагаємо вирішувати питання. Ні, це ми хочемо подякувати вам за те, що ви даєте нам поштовхи і не даєте забути про наш обов'язок, про те, що ми дійсно повинні завжди стояти на увазі і дотримуватися всіх правил моралі саме у напрямку до вас, як до ветеранів. Я хотів би нагородити грамотою Побузьку громадську організацію воїнів-інтернаціоналістів та воїнів АТО за активну життєву і громадську позицію, вагомий особистий внесок у справу патріотичного виховання молоді, мужності і самовдіяльності, виявлені під час виконання військового обов'язку та з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Злагоди, добра, віри, надії, любові і миру на довгі роки. Серед нас є дві мами – Кочуй Валентина Михайлівна і Покрищенко Євдокія Федосівна. Будь ласка, підніміться на сцену. Від селищної ради в особі селищного голови Сергій Павлович вручив вам конвертики. Хай буде вам ще здоров'я на довгі роки. Будь ласка. Спасибо, що не забувайте. Ну, все. Мабуть, все. У мене вичерпано. Що там? А, все ж, дівчатки. Ольга Анатоліївна Паламарчук, будь ласка, підніміться. Світлана Георгіївна Кузьменко, підніміться, будь ласка, сюди. Сніжана Семенівна Кравченко, будь ласка, підніміться на сцену. Ольга Анатоліївна, підходьте ближче, теж учасник бойових дій в Афганістані. Будь ласка, прийміть квіти. Дай Бог вам здоров'я і почаще з вами збиратися. Світлана Георгіївна Кузьменко, вдова нашого загиблого побратима, померлого побратима Володі. Ну що, ми його вспомнимо, а світочки? Будь ласка, квіти. Сніжана Семенівна Кравченко, також вдова нашого побратима померлого. Хай буде вам здоров'я. Сьогодні всіх згадаю, як і потрібно, третім тостом. Ну, все, вичерпано. Все. Дякую вам всім присутнім. Не розходьтеся, я вам роздам ж сертифікати. Вибачаю, все, я тоді спускаюся. Ми щиро дякуємо вам за незбориму силу духу, героїзм, за вистраждане та звершене. Ви завжди будете яскравим взірцем для українських патріотів.
Честь і слава, шановні ветерани Афганістану! Честь і слава, шановні бійці операції Об'єднаних сил! Афган. Для безлічі українських родин він назавжди став грізним знаком біди, символом невгамовних душевних мук і безутішного горя. Ця війна буде жити довго. Навічно вона залишиться в душах покоління, яке вийшло з неї обпалене вогнем і пекучим афганським сонцем. Держава, не питаючи дозволу у матерів, відправляла синів на війну. Чому дітей наших забрали? За що в чужу війну втягли? Чужа війна, чужа країна, залиті кров'ю ордени. Осиротіла я родина, до Бога звернені мольби. За що, ми вас питаємо нині? Дарма, що вже пройшли роки. Дітей вернули в домовині. Як ви посміли? Як змогли? Вже не розрадить материнське горе, не висушить пролитих сліз. Застигла кров в скелястих горах та пам'ятний посмертний обеліск. Будем же горіти.
один рік віддалилися від нас події в Афганістані. Здавалося б, де Україна і де Афганістан? Що там шукати нашим солдатам? Але вони діяли так, як мусили діяти. Вони продемонстрували вірність присязі, мужність, героїзм та самопожертву заради бойових побратимів. Посивіли жінки у чорних хустинах. Скільки ж їх? Скільки сліз? Хіба можливо висловити словами материнське горе? Цинкова труна, свіжа могила, фотографія у чорній рамці. Вічний біль, вічна скорбота. Не заростає стежка до могил афганців. Спогади про них живуть у пам'яті людей. Прощається мати із сином, прощаються гори й долини, і більшого горя немає. Як жити тепер без дитини? Лиш чорна хустина, німа домовина, прости, ледь шепоче устами. Лиш чорна хустина, то туга за сином, заплакало небо дощами.
Шановні земляки-афганці, над вашими головами свистіли кулі. Кожна хвилина вашого життя могла стати для вас останньою. Але вам випало щастя вижити і повернутись до рідної домівки. Ми пишаємось вами, горді тим, що поруч із нами живуть такі мужні, відважні і рішучі люди. Здоров'я вам, сімейного благополуччя. І пам'ятайте, що час – це найкращий лікар для душі і тілесних ран. Нехай же ніколи не зазнають війни ваші сини, не схилять скорботної голови ваші діти і внуки. Від усіх земляків. Бажаємо усім вам здоров'я, щастя, миру.
душевного спокою, злагоди, добробуту у великому домі, який зветься Україна. А зараз запрошуємо вас вшанувати пам'ять загиблих на Афганській війні, поклавши квіти до пам'ятника та хвилиною мовчання.